Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і зараз наступну годину ми будемо розмовляти із людиною, яка займала найвищі пости в Україні. Ця людина була і міністром фінансів, і очільником Ради національної безпеки та оборони. І ця ж людина одна з перших підтримала діючого президента Володимира Зеленського ще перед президентськими виборами. І за дивним збігом обставин вона стала однією з перших, яка і залишила команду Володимира Олександровича Зеленського. Олександр Данилюк, 44 роки. Кар'єру у державній службі почав у 2005 році з посади економічного радника прем'єр-міністра Юрія Єханурова. Був позаштатним радником екс-президента-втікача Януковича. За часів президентства Порошенка працював представником президента в Кабміні та заступником глави адміністрації президента. У квітні 2016-го у складі уряду Гройсмана обійняв посаду міністра фінансів України. За його терміном було реалізовано націоналізацію Приватбанку. У червні 18-го парламент звільнив Данилюка з посади міністра фінансів. Під час цьогорічних президентських виборів був радником Зеленського. У травні 19-го був призначений секретарем Ради національної безпеки і оборони. 27 вересня написав заяву про відставку з посади секретаря РНБО. Олександр Данилюк. Саме зараз на АТР. Вітаю, пане Олександре. Вдруге на телеканалі АТР. І в збіг обставин ви приходите тоді, коли звільняєтесь. На каналі АТР ви прийшли, коли покинули пост міністра фінансів, і тепер ви на телеканалі АТР, коли покинули пост секретаря Ради національної безпеки та оборони. Я не кажу, це чи добре, чи погано. Ну, це було давно, насправді. Це було давно. Є якась кореляція. Дивіться, я слідкую за тим, що ви говорите, чи говорили, так, в минулому, бо зараз Олександра Данилюка мало цитують. Ви дуже закриті в інтерв'ю, ви дуже обережні. Я дуже сподіваюся, що наступну годину ми, журналісти, точніше я і українське суспільство, можливо, щось трохи більше дізнається з того всього, що сталося між вами і командою. Але давайте почнемо нашу розмову із того, що коли ви пішли з посту секретаря Ради національної безпеки та оборони, ви сказали, що ви не йдете з посту, ви йдете з команди повністю, тобто з цією владою ви нічого спільного не хочете мати. Пройшло кілька місяців, чим ви займаєтесь? Ви тоді так натякали, що маєте кілька пропозицій, одні з них є з-за кордону. Так і є. Ну, давайте спочатку я буквально декілька зроблю коментарів. Я не вважаю себе закритою людиною, але просто вважаю, що, тобто, коли я про щось комунікую, це означає, що, ну, я це роблю, коли я щось роблю, я хочу пояснити, чому я це роблю. Просто так комунікувати, ділитися якимись позиціями, мені це не дуже цікаво, бо що мені важливо, для мене комунікація – це те, що підсилює якісь дії. Це перше. Друге, дійсно, коли я пішов з команди, я просто чому так відповів? Тому що, щоб не було, знаєте, були такі тоді гіпотези, що я зараз пішов з цієї посади для того, щоб переміститися на якусь іншу посаду. Ви знаєте, люди, коли потрапляють в владу, там після цього дуже важко звідти вийти, і люди борються за якісь інші посади. Для мене це не було цікаво, тому я сказав, що я пішов саме на той момент з команди. Це другий коментар. Третій, чим я зараз займаюся? Ну, насправді, зараз я там працюю на декількох напрямках. Щойно повернувся з Гарварду, наприклад, там я дав лекцію. Тобто я вважаю, що зараз я маю поділитися тим досвідом, тим знанням, які в мене є, з людьми. Для цього я часто виступаю. Але, знову ж таки, не на медіа, а з людьми, які дійсно цікавляться тим, що відбувається не тільки в Україні, але взагалі в нашому регіоні, що відбувається, наприклад, в сфері національної безпеки в нашому регіоні. Тому цим я займаюся, а також працюю на декілька проєктів приватних. Це ж не в Україні. За кордоном? За кордоном, так. Це для бізнесу ви працюєте? Так. Коли ви йшли з посади, і ви не коментували цього, що сказав президент, однак президент сказав під час великого прес-марафону, що звільнення Данилюка стосується прем'єрського крісла. Давайте послухаємо, що тоді сказав Володимир Олександрович.
Пан Данилюк теж має, він знає мене дуже добре і знає, що я завжди до нього ставився дуже гарно. Краще, ніж будь-яка людина, яка б могла б до нього ставитись, я так вам скажу, з мого оточення. Тому пан Данилюк, я не згоден з його позицією, що він пішов через Приватбанк. Саша хотів бути прем'єр-міністром України. Можно вопрос? Дивіться, я йому сказав чесно, що Сань, ти дійсно нормальна там професійна людина, але я обрав іншу кандидатуру. Можно вопрос? І складні відносини з Богданом, це теж вплинуло на те, що він... Це правда? Що саме? Що сказав Володимир Зеленський? Він називає свою причину. Ви сказали, коли пішли з посту секретаря РНБО, що найбільшою проблемою ви бачите в поверненні Приватбанку до рук колишніх власників. Це Колобойський, Боголюбов. Так. Коли ви вже пішли, Володимир Зеленський коментує і каже, що це особисті амбіції Олександра Данилюка, тому що він хотів стати прем'єром, а я побачив зовсім іншу людину. Ну і плюс накладається ще відносини із Андрієм Богданом, очільником Офісу президента. Ну, дивіться, я точно не збираюся коментувати те, що сказав президент. Я до нього також ставлюся з величезною повагою. І саме тому його підтримував під час передвиборчих перегонів і робив все можливе для того, щоб він став успішним президентом. Тому цю частину не буду коментувати. Стосовно Приватбанку, в мене завжди була позиція. Завжди. І я взяв на себе ризик тоді в уряді займатися цим питанням. І я дуже добре розумів наслідки того, якщо б це не було зроблено, а також наслідки, якщо це рішення буде, з якихось там міркувань буде змінено. Тому, звичайно, це буде означатиме, що повертається влада олігархів в Україні, це означає, що у нас припиниться співпраця з міжнародними партнерами, це врешті-решт означає, що просто знизиться довіра до влади. Тому, звичайно, коли я бачив те, що такі ризики збільшувалися, коли люди, які працювали разом зі мною, вони, наприклад, там у Валерії спалили будинок, тому, звичайно, це я не можу закривати на це очі, і я мав мати позицію. Я її мав не публічно, я вимушений був її зайняти публічно. Тоді на свободі слова я досить чітко розставив всі акценти, сказав, що це є ризик національної безпеки. Якщо банк буде повернуто, або далі ситуація навколо банку буде, Приватбанк, розвиватися таким чином, що воно буде дестабілізувати просто ситуацію в фінансовому секторі в країні. Звичайно, я ці ризики бачив, і я про це вимушений був публічно сказати. Взагалі посада секретаря РНБО, хоча очільник РНБО, він мало виходить в публічний простір, так мало виходив і пан Турчинов, який очолював при Петру Порошенку. Однак вона є надзвичайно важливою для України. І взагалі, ми коли говоримо про очільника РНБО, на ньому замикається дуже багато питань. Це стосується економічних, і там військових, і оборонних, і так далі. У мене таке запитання. Ви безпосередньо, коли очолювали РНБО, мали доступ до тіла, так? Тому що дуже важливо мати доступ до тіла Володимира Зеленського. Він без проблем вас сприймав? Коли ви йому телефонували чи просили про зустріч? Давайте, по-перше, очільником РНБО є президент. Погоджуюсь, секретар. Це дуже важливо розуміти. Чому? Тому що президент, згідно Конституції, відповідає за сферу нацбезпеки і за міжнародні стосунки. Зараз, в принципі, міжнародні стосунки, я вважаю, це взагалі сфера національної безпеки. Особливо, коли ми говоримо про Україну. Тобто ми зараз, якщо подивитися в контексті міжнародному, ми розуміємо, що ми не просто будуємо наші міжнародні стосунки, тому що це треба робити, а насправді ми маємо розуміти, яка країна нам допоможе політично, військово, фінансово для того, щоб підсилити нашу національну безпеку. Тому це є ключовий фокус президента. І, звичайно, тому і секретар РНБО, в принципі, має менше комунікувати, бо це його функція – це допомогти президенту
виконувати свої конституційні повноваження. Тому я з таких позицій виходив завжди, коли був на цій посаді. Безперечно, ми обговорювали дуже багато питань. Особливо до моменту формування Кабінету міністрів, там, в принципі, так же відбувалося, так, що, в принципі, все, ще не був сформований Кабмін новою коаліцією, новою фракцією. І тому дуже багато питань воно вирішувалося саме на базі РНБО. Зокрема, якщо ви згадаєте, наприклад, в червні місяці перше засідання РНБО фокус був саме на питаннях енергетики. Тобто, як комплексно проаналізував ризики, які в нас є, і було важливе РНБО, де були прийняті важливі рішення. Але, на жаль, це рішення було оприлюднено тільки в грудні місяці. Уявіть собі, навіть такі бувають ігри бюрократії. За Петра Порошенка була так звана, я не пригадую, стратегічна вісімка чи дев'ятка, так? Дев'ятка. І там були ключові люди, які займали високі посади. Серед них був і секретар РНБО пан Турчинов. І ви сказали, що мали доступ до Володимира Зеленського. Дуже багато питань вирішувалося саме на базі відомства, яке ви очолювали. Хто, окрім вас, я скажу так, в лапках, впливав ще на Володимира Зеленського, принаймні до того часу, поки ви не звільнилися? От група впливу, можете їх окреслити? Журналісти там по прізвищах називали за Петра Порошенка, от крім Олександра Данилюка. Давайте ви знайдіть інших людей, які будуть розказувати внутрішню кухню, давайте поговорити більше, фокусуватися на що важливо для країни, насправді. Хоча я вам хочу сказати про дев'ятку, так? Ви не вважаєте, що туди люди входили тільки через те, що вони займали високі посади? Ні, там були інші люди, які близькі були до Петра Порошенка. Там інший був принцип, так? Там був трошки інший принцип. І не забувайте, що тоді влада була поділена між двома партіями. Так, це блок Петра Порошенка і Народний фронт. І тому така дев'ятка, вона теж мала таке розмежування. Так? Частина Народного фронту, його спонсорів і там ключових осіб, так? І частина блоку Петра Порошенка. Саме так склад був визначений. І я, до речі, вважаю, що це абсолютно неправильний підхід. Не має бути стратегічної дев'ятки. Просто не має бути. Шістки теж. П'ятірки, сімірки, не має значення. Головне, щоб працювали інституції. Коли якась є група, яка підміняє рішення людей, які за Конституцією мають право і відповідальність приймати відповідні рішення, це є некоректно, як мінімум, і це є небезпечно. Тому що це просто підмінює поняття, і це порушує структуру органів влади, які визначені в Конституції. До речі, зараз схожа ситуація. Добре, зараз абсолютно схожа ситуація. Я зроблю ширшим трохи питання. Так, ви не хочете називати конкретне прізвище. Скільки людей, окрім Олександра Данилюка, мало і, можливо, має вплив досі на Володимира Зеленського? От за Порошенка називали 9 чоловік, так? Дев'ятка була. Окрім Данилюка, скільки людей, які входять в цей найближчий пул, які радять президенту і згодом вирішується доля держави? В залежності від питань, насправді, але там реальних, безпекових взагалі не так багато, насправді. А так, може десь людей 10, так? І я вважаю, що взагалі слово «вплив», воно має негативну конотацію, насправді, але насправді, так працює влада. Тобто, якщо є радники, вони для того, щоб мати вплив, а вплив вони мають, вони формують позицію, для цього вони, в принципі, на ці позиції були і призначені. Але, якщо прибрати цю негативну конотацію, то, в принципі, формують разом з президентом, допомагають йому формувати політику десь людей 10. Це можна сказати 10 людей, до яких прислухається Володимир Зеленський. Так. Тут вже довіряє, прислухається. Так. Тут прибрана негативна конотація. Є люди, поради, яких ви б, наприклад, не взяли до уваги, якщо б були президентом, які є біля Володимира Зеленського? Звичайно. Скільки їх? Декілька. Тобто ви ні при ніяких обставинах без ними... Ні, дивіться, для мене, коли, наприклад, я приймав відповідні рішення, тобто я прислуховуюсь до людей, коли вони, їх порада, вона має ґрунтуватися на розумінні проблематики. Тобто просто інтуїтивні якісь поради, коли ти приймаєш державницькі рішення, вони дуже небезпечними.
Ну, уявіть собі, президент, які рішення приймає президент. Так? Ну, він вирішує долю 40-мільйонної країни. У нього може бути інтуїція, так? Але люди, які з ним працюють, вони мають розуміти, дуже добре розуміти, так, що вони радять і в чому вони допомагають. І далі вже президент має зважувати, так, до кого він дослуховується, де в нього інтуїція, можливо, каже щось інше. Але коли там, ну, більшість людей там керується інтуїцією, то, звичайно, є небезпечно. Ви більше за розум все-таки і прораховування ситуації, Знаєте, на базі не емоцій, а саме логіки. Я не виключаю, емоції можуть бути у всіх, так? Але, звичайно, коли йдеться про дуже серйозні рішення, наприклад, питання там, завершення війни, врегулювання, так, війни, вирішення економічних питань, тут точно не до емоцій. Тут треба мати перше там, раціо, тобто розуміти, що ти робиш, і бути мотивованим це робити. А для цього люди, які це роблять, вони мають також, розумієте, вони мають, є таке правило всюди насправді. Тобто для того, щоб мати мотивацію, ти мав пройти певний шлях. Так, для того, щоб реалізувати. Коли люди якось випадково опиняються на певних посадах, вони не розуміють, насправді, для чого вони прийшли. Так? Що їх далі буде мотивувати рухатись вперед? Брати на себе ризики. Можете собі уявити, насправді, наскільки величезний ризик був взагалі займатися, наприклад, там, націоналізацією Приватбанку. Або для мене ризик був, там, наприклад, ще один – це там, закрити схему крадіжок з ПДВ. Це ж мільярди. Це мільярди, які я закрив, і я розумів, що на мене буде величезний тиск. Проти мене відкривалися кримінальні справи, але я це зробив. Я розумів, для чого це. Розумієте? І тому я дуже люблю людей, які через це пройшли. Є в команді людей, Зеленських, люди, які через це пройшли. І навіть якщо в нас відрізняються позиції, але саме це те, що вони пройшли, вони для мене мають абсолютно іншу вагу. Я можу не погоджуватись з їх позицією, але я завжди прислуховуюсь і думаю, так, окей, ця людина знає, про що вона каже. Андрій Богдан. Українські засоби масової інформації дуже говорять про вагу і вплив. Тут, якщо говорити вже про вплив, то і в позитивному, і в негативному значенні очільника Офісу Президента. І ви відкрито говорили, і президент це підтвердив, що, мовляв, у вас з ним був конфлікт і найбільші непорозуміння. Андрія Богдана, от ви вважаєте інтуїтивною людиною, вважаєте досвідченою людиною, доброю чи поганою на своєму місці біля президента Володимира Зеленського? Ви хочете, щоб я зараз рекламу йому робив або антирекламу? Так, як є. Це, звичайно, досвідчена людина, дуже розумна людина. В мене по багатьох питаннях були абсолютно різні позиції з ним. І, це, що я хочу сказати. А негатив, позитив, знаєте, це час. Час визначить. Час визначить. Дійсно, він має досить серйозний вплив. І треба буде зараз подивитися по результатах. І все. Ви спілкуєтесь зараз з президентом? Ні. А можете його набрати, він відповість вам? Не знаю, не пробував. Якщо говорити про Андрія Богдана... Я просто зараз, коли пішов, я перевернув сторінку. Повністю, ви ні з ким не спілкуєтесь? Якщо буде якесь важливе питання, яке, до речі, буде важливе не мені, а президенту, звичайно, я з ним зв'яжуся і ми впевнено переговоримо. Просто, я вважаю, що на нього зараз дуже величезна відповідальність, насправді. І тому, чи можу, я, звичайно, буду допомагати. Просто зараз такої потреби не було. Тоді, коли вам ставили запитання про Ігоря Валерійовича Коломойського, бо до кінця суспільство не розуміє, що хоче Ігор Валерійович. Чи він хоче повернення $2 мільярдів, чи він хоче повернути собі Нацбанк, ви сказали, що він веде певну гру, так? Ні то для себе. Він любить ігри, насправді. Він любить гру, я згоден. Він любить. Я був в перемовинах з ним біля 2 місяців, і це був дуже цікавий такий досвід, насправді. Коли ми йшлося про націоналізацію Приватбанка. Тому я знаю, що він любить гру. І те, що зараз відбувається, це велика гра, де він, в нього немає тільки однієї мети, так, декілька, так.
в залежності від того, що спрацює, що не спрацює. Але я не бачу жодна з цих мет, так, які він ставить перед собою, цілі, вона не є позитивною для країни. Це однозначно. Тому моє питання полягає в наступному. Кілька місяців тому, коли ви пішли, так, то ви говорили, що Міжнародний валютний фонд, він є певним запобіжником, що Приватбанк не повернуть Ігорю Валерійовичу Коломойському. Це раз. Два. Ви сказали, що ви не впевнені, чи при теперішній владі банк не повернеться Коломойському. У вас особисто були сумніви, що ця влада не хоче не повернути банк Ігорю Валерійовичу Коломойському. Це два було. І три. Сталися події, які на той час ще не були відомі. Так? Це перш за все попередньо погоджена програма із Міжнародним валютним фондом. На 3 роки, здається, сума 5,5 мільярдів доларів. І друге, внесення законопроєктів щодо неможливості повернення банків націоналізованих до їх попередніх власників. Вас ця новина заспокоїла трохи чи ні? І все-таки 19 грудня має відбутися суд в Україні, який вирішить остаточно долю, апеляційний, який має прийняти рішення, чи зможе банк повернутися Ігорю Валерійовичу Коломойському, чи не зможе. Тому перше запитання. От те, що вносяться законопроекти, ви більш спокійні? Давайте трошки інакше. Якщо б я займався, наприклад, займався IT зараз, так, і не слідкував за політикою, я б тоді мог заспокоїтись або не заспокоїтись. Я дуже добре розумію, як підходило до цієї проблематики МВФ, що планував Ігор Валерійович. Я дуже добре розумію внутрішню кухню, тому для мене це не те, що заспокоїло, не заспокоїло. Для мене це абсолютно зрозуміло було, що саме так воно і має бути. Тобто ідея прийняття цього законопроекту, вона ще з'явилася біля травня місяця і абсолютно не була сприйнята з самого початку командою. Але я розумію просто роль МВФ для України. Я розумів тоді, що якщо ми залишаємося або починаємо нову програму, то такий закон треба буде прийняти. Це буде неможливо просто знайти будь-яку аргументацію, чому це не можна зробити. Тому те, що зараз відбувається, це позитивно. Насправді це заспокоює, це врешті-решт прибирає певні варіанти для попередніх власників, з чого вони можуть досягнути, борючись за Приватбанк. Але залишається декілька інших варіантів. Дестабілізація ситуації в країні, зокрема те, що зараз відбувається навколо Національного банку, тиск на керівництво Національного банку. Це є не що інше, як один з сценаріїв для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Чи це може мати серйозні ризики, чи є серйозним ризиком? Так, звичайно. Тобто, зараз я вважаю, що інакше би просто ці ігри були завершені. І вони продовжують це робити, вони на щось очікують, вони на щось сподіваються. Правління Нацбанку справді наприкінці листопада заявило про тиск, нібито ініційований бізнесменом Ігорем Коломойським. Давайте послухаємо пряму мову. Кілька тижнів триває сфокусована атака на Національний банк у формі замовних спекуляцій та наклепу у медіа, проплачених мітингів під стінами НБУ і навіть спроби насильницького вторгнення в НБУ тітушками. Ми вважаємо, що цей тиск на Національний банк здійснює олігарх та екс-власник Приватбанку Ігор Коломойський, який заборгував державі 5,5 мільярдів доларів США, виведених із Приватбанку до націоналізації. Водночас держава, президент, уряд, Національний банк об'єднані єдиною позицією, що кошти мають бути повернуті. Я правильно вас розумію, вашу думку? Якщо зараз заблокують законодавчо повернення націоналізованого Приватбанку колишнім власникам Боголюбову Коломойському, то Ігор Валерійович буде розігрувати іншу карту і може розіграти 2 мільярди, правильно? Я взагалі не вірю в той сценарій, що Ігор Валерійович дійсно хотів повернути собі банк. В незалежності від того, що він казав публічно, я вважаю, якщо дивитися на прагматичну сторону, то йому це насправді нічого не дає, крім моральної сатисфакції на якийсь дуже короткий термін. І саме коли починали про це говорити, це було десь рік пройшов, навіть трохи більше, я єдиний говорив про те, що це нереальний сценарій, я не бачу жодного сенсу в ньому.
Тому що чому я поясню? Профіту для Ігоря Валерійовича, от повернення банку, правильно? Немає. Чому? Я поясню чому. Тому що коли в банку є була дирка в капіталі, так зване, так як це пояснити, це означає, що для того, щоб банк працював на ринку, в нього має капітал, його капітал має бути там на певному рівні. От там на момент націоналізації не вистачало 5,5 мільярдів доларів, уявіть собі. І ці гроші були вкладені державою. Тобто, звичайно, якщо це рішення про націоналізацію буде змінено, так, тоді держава повертає собі ці 5,5 мільярдів, і тоді його власники, для того, щоб залишатися на ринку, щоб банк міг продовжувати працювати, йому не мають просто внести туди 5,5 мільярдів доларів. А при всій повазі до Ігоря Валерійовича, я не думаю, що в нього є така можливість, не тільки бажання, а навіть така можливість внести ці гроші. Це означає, що наступним кроком Національний банк би знову вивів цей банк з ринку, і я не думаю, що комусь в цій країні така карусель би сподобалась. Точно не мільйонам вкладчиків, які тримають свої гроші в Приватбанку. Тому цей варіант я взагалі вважав, це просто як така, це цікаво про це говорити, писати всюди. Ні, це можливо, або це неможливо. А для мене було зрозуміло просто, це не варіант. А от отримати якусь компенсацію, можливо, і мені здається, теж це програма максимум. Головне, що хочуть досягнути попередні власники, це не компенсувати втрати держави. От це насправді чого вони хочуть. Тобто 5,5 мільярдів не повертати. Теж непогана мета. Хороша мета. Абсолютно. Погоджуюсь з вами. І тому те, що зараз робить влада, то, в принципі, зрозуміло. Я б не хотів це назвати підігруванням певним олігарху Ігору Валерійовичу, але це йому нічим поганим, в принципі, наскільки я зрозумів. Ви говорите про закон? Так. Закон – це вимоги МВФ. Щоб перестрахуватися. Перестрахуватися, так. Щоб менше було розмов на цю тему. Дивіться, ви сказали, що в червні, коли ще там не був сформований Кабмін і так далі, проговорювали певні кандидатури, наскільки я зрозумів, на міністрів. І коли ви пішли з поста секретаря Ради національної безпеки та оборони, вас запитували про прем'єр-міністра Олексія Гончарука. Ви сказали, що ще зарано про нього говорити, як про прем'єр-міністра. Думку вашу особисту, 100 днів фактично уряду буде. Ви можете сказати, які ваші враження від теперішнього прем'єр-міністра України Олексія Гончарука і діяльності його Кабміну? Давайте будемо оцінювати Кабмін. Тому що от кандидатури повноваження у прем'єр-міністра окремих якихось немає. Треба просто дивитися, що робить виконавчий орган держави, найвищий виконавчий орган. Це Кабінет міністрів. Зараз дійсно вже певний час пройшов. Дуже багато зроблено на рівні Верховної Ради. Це факт, приймаються закони, багато законів. Ці закони треба буде впроваджувати. Тобто їх імплементувати має Кабінет міністрів. Десь 90% того, що приймається, має імплементувати Кабінет міністрів. Не знаю, чи взагалі правильно мені було б зараз давати оцінку, але буквально декілька зроблю таких елементів. Перше, це в мене є величезне питання, насправді, наскільки ефективний цей Кабмін буде саме в імплементації. Чому? Тут є декілька навіть, багато чого зв'язано просто з рівнем професійності певних міністрів. У мене там є декілька друзів, так? Я до них дуже добре ставлюся. Я розумію, що вони там не можуть зробити, скажімо так, вони не можуть витягнути весь Кабінет міністрів. Але, звичайно, я бачу, що Кабінет міністрів, це не самий сильний Кабінет міністрів, скажу вам відверто. І тут не вистачає не тільки досвіду, але також розуміння і мотивації щось робити. От та сама мотивація, про яку я казав вам. Тобто інколи люди приходять, вони хочуть, наприклад, вони хочуть там реформувати сферу, зробити оборонну реформу, так, вони хочуть там зробити, приватизацію. Хоча тут, насправді, в сфері приватизації дійсно є розуміння, і там є сильна команда якась. І саме це і відрізняє їх. Люди, які цим займалися, вони хочуть цим займатися, вони зараз це штовхають. І я бачу мотивацію, ми бачимо бажання це робити. Але в інших сферах, не хочу зараз їх називати, я просто бачу нерозуміння і повна відсутність бажання брати на себе ризики. Чому? А на кого вони спираються? На кого спирається цей Кабінет міністрів? Точно вони не спираються на фракцію. Тому що фракція теж не має такої якоїсь чіткої
ідеології, це не єдина команда. Дуже велика зараз робота робиться для того, щоб якось всіх об'єднати, але всі дуже вони різні. Дуже різні для того, щоб відчувати себе одною командою. У них абсолютно інша ідеологія. Це не є партія насправді. Це такий швидкий проєкт, такий певний феномен в Україні. І тому я оцінюю Кабінет міністрів, як буде складно щось імплементувати. Тому і результатів зараз не так багато. Нема мотивації, люди не хочуть брати ризики. І врешті-решт інколи немає розуміння. От таке в мене оцінка. Ви маєте на увазі, коли говорите про, що немає мотивації, я правильно вас розумію? Ці люди розуміють, що це просто проект, який там з плином часу він відіграє свою роль в історії України і просто відійде. Тобто «Слуга народу» це не є щось довготривале, партійне і так далі. І через це люди не хочуть брати на себе ризики, наприклад, теоретично проведення реформ. Ні, я зараз говорю не про фракцію. Фракція – це абсолютно інша історія. Я говорю Кабінет міністрів. Угу. Тобто, це не Вони точно розуміють, що це не довготриваюча історія, так? Знаєте, як воно взагалі має працювати, так? До речі, рідко працює в Україні, але врешті-решт, так? Тобто, у нас є партія, так, яка або коаліція, яка домовляється про якісь там політичні пріоритети, так, не підписують коаліційну угоду. Тобто вони поділяють, в них якась ідеологія. Для чого вони прийшли? Не проти чого, а задля чого вони прийшли, так? Потім, відповідно, від своїх цих поглядів, своїх позицій, формується Кабінет міністрів, який буде впроваджувати це в життя. Так? Тут було абсолютно інакше. Такий історичний момент був, що дуже швидко зібрали фракцію. Тут навіть не партія, це одна фракція. Це партія, яка несе ім'я президента. Хоч «Слуга народу», але пов'язана з президентом. Дуже багато депутатів, вони, в принципі, були вони в цьому списку, не були в списку. Від цього успіх партії би на виборах був, абсолютно не впливало би. Так? Це просто те, що президент стояв за цією партією, тому вона отримала таку підтримку. І тому немає єдиної якоїсь ідеологічної платформи, і тоді і Кабмін теж, в принципі, сформований за іншим принципом. Так, за іншим принципом. І дуже часто це зроблено було не фракцією, а в адміністрації президента. І тому, знаєте, порушений певний баланс. Такий історичний момент. Так? Але я розумію, що через деякий час, хай пройде, і трошки, скажімо так, структура, яка не відповідає конституційному структурі, яка визначена в Конституції, вона просто буде заважати робити правильні речі в країні. І це зараз відбувається. А от були кандидатури, я не знаю, як ви там спілкуєтесь чи спілкувалися з Володимиром Зеленським, що ви конкретно говорили: Володя, не роби дурниць. Цю людину на цю посаду вона не тягне. Ви могли йому сказати, там нема мотивації, але все-таки, і скільки таких людей було, наприклад, кого пропонували на це місце, які в підсумку стали міністрами, але ви категорично проти них були і відкрито про це говорили. У нас зараз є Кабінет міністрів, який працює. Що ми будемо згадувати, що було там? Але були такі люди? Що саме? Звичайно, що Олександр Данилюк говорив: ні, Володя, не роби цього. Ця людина не тягне, але вона є міністром. Давайте будемо з повагою ставитися до президента. Я знаю, що багато хто собі дозволяє так говорити, але точно не в ефірі. Добре, це президент України. Володимир Олександрович. Немає значення як, так, але просто ключове те, що у мене були позиції по декількох людях, і вважав, що вони просто не готові для цієї роботи. Була така позиція. Були і, до речі, зараз, на жаль, це підтверджується. Укроборонпром. Як ви оцінюєте взагалі те, що Айварас Абрамавичус його очолив? 2 тижні тому у нас в ефірі був заступник очільника Укроборонпрому Мустафа Найєм. Чесно вам скажу, якщо половина цього, що він розказує в ефірі, буде зреалізовано, то я, як журналіст, який при Петру Порошенко дуже багато сюжетів зробив про корупцію в Укроборонпромі, офіційно знімлю капелюха перед Мустафою Найємом. У нас немає зараз капелюха. Зараз немає капелюха, але ще нічого і не зроблено за великим рахунком. І скажу, справді пройшла реформа в Укроборонпромі. Але я знаю людей, які сказали, це все добре, але збройний бізнес трохи по-іншому працює, і ці люди це побачать. Давайте дамо їм час. Дамо їм час, навіщо зараз? Команда мотивована, насправді. І Айварас мотивований, і Мустафа, насправді. Тобто вони хочуть.
поміняти процеси в Укроборонпромі. Дійсно, це непростий бізнес, дуже непростий бізнес. І там не у всіх є насправді там попередній досвід в цьому. Але я завжди вважаю, що тут саме в цьому випадку треба дати насправді можливість людям зробити те, що вони хочуть. І я би їх підтримав в цьому. В Україні дуже багато полеміки навколо ринку землі. Так. 73% населення, останні були досліджені, є проти відкриття, зняття мораторію на землю. І, в принципі, земля – це таке специфічне питання, яке також входить в віддання Ради національної безпеки і оборони, тому що якщо б щось пішло не за тим планом, могли б бути збурення. Так, і РНБО, вона має слідкувати за такими, скажімо так, лакмусовими питаннями, так, в питаннях там подобається чи не подобається влада. На вашу думку, що зроблено на даному етапі не так із ринком землі і чому його досі не відкрили? Я маю на увазі за Володимира Олександровича Зеленського. І що б ви зробили по-іншому, наприклад, якщо б ви були відповідальні за економічну політику? Давайте я прямо відповім на це питання, потім додам ще декілька моментів. Чому ще ринок не впроваджений? Тому що насправді такі зміни, вони вимагають дуже серйозної комунікації. Тут не можна просто, це не якась реформа, про яку прочитали в книжці, і давайте це поекспериментуємо. Навіть якщо ти робиш правильні речі, тому що ця реформа буде стосуватися дуже багатьох людей, її треба до кожного донести. От без цього неможливо зробити. Тому на це потрібен час. І навіть зараз розглядається цей законопроект, який передбачає введення ринку майже через рік. Тобто ще треба буде зробити додаткову комунікацію, підготовити, щоб люди не боялися цього. Тепер чому ж люди бояться? Тому що з моменту впровадження цього мораторію на цьому мораторію заробили мільярди. Люди, які просто з цим скористалися. Тому що ринок-то він же існував, просто він існував в іншій формі. І були серйозні групи впливу, які були зацікавлені в тому, щоб лякати людей впровадженням ринку землі. Лякати. І стільки років кожні вибори, а у нас не було нестачі виборів, так? Люди отримували кожен раз порцію негативу стосовно ринку землі. Оце неправильно, у вас вкрадуть землю. І це, в принципі, накладалося на те, що люди також не мали довіри до влади. Тобто, коли вони це чують, і коли вони бачать владу, та якої довіри немає, вони ще думають, ці точно вкрадуть. І це створило дуже серйозні фобії, які зараз буде дуже і дуже непросто побороти. Тому це непросте завдання, і тому важливо, щоб це робили люди, до яких є довіра. Бо якщо це комунікують люди, які взагалі не знають, про що вони говорять, в цьому є величезний ризик. Тому що нібито слова всі правильні, і прочитали все правильно, але люди відчувають по очах, що людина ж не розуміє, про що вона каже. Так? І відповідальність нульова. Тому я розумію, чому це вимагатиме певного часу, і краще нехай це займе певний час. Головне, щоб люди повірили в це. Бо інакше це буде війна з власним народом. Навіщо? Це ж робиться на користь, насправді. Але це треба довести. Чому? Щоб кожен відчув. Вплив олігархів досі великий є в Україні? Звичайно. Всіх? Що означає всіх? Їх стає менше. Принаймні, великі гравці залишаються, звичайно. Є величезний вплив. Дивіться, я це говорив, до речі, і під час виборчої кампанії, до цього, насправді, що основний вплив – це через медіа. Медіа, через канали, це є саме головний вплив, тому що він формує потім владу, яка працює або не працює в інтересах простих українців. А цей вплив залишається. Початки деолігархізації ви бачите чи ні? Про яку так багато говорять всі роки, майже 30 років незалежності, кожна влада. Зарано казати, насправді. Точно тут
точно зарано казати. а коли ви Я би сказав скоріше ні, але ще раз кажу, зарано казати. Тому що, ну, наприклад, от останніми роками там були певні зміни в вугільній промисловості. Так, це там зменшило вплив деяких олігархів. Є певні зміни зараз, але критичних немає точно. Ще критичних немає. І президент Зеленський, я думаю, що в нього це має бути, якщо не перший пункт, то точно другий. Це послабити вплив олігархів. Це його мета. Чому? Тому що він прийшов не з системи. Люди, коли з нього голосували, вони розуміли, що ця людина приходить, яка не зв'язана там з старою системою, і він саме має цю систему поламати. А олігархи – це частина системи. У свій час ви також говорили, що Андрій Богдан, він зараз його називають, так, досі людиною Ігоря Коломойського, але Андрій Богдан вже грає в свою гру. Тобто він дистанціюється вже від Ігоря. Можливо. Ну, в мене таке відчуття. У вас таке відчуття. Наскільки Так. впливає Коломойський на Володимира? Я не слідкую зараз за іграми. Тоді, коли ви були. Я все питаю тоді, як ви були. Так. Все ми говоримо про той час, коли ви були. Наскільки Так. впливово був Ігор Валерійович Коломойський на Володимира Олександровича Зеленського? Суспільство досі губиться в здогадках. Ще раз, треба дивитися на те, які рішення приймаються. А не там. Я взагалі, от коли я кажу, наприклад, мене питають про вплив Коломойського, і завжди задають питання: вплив на президента Зеленського. От неправильне питання, насправді. Знаєш, це саме цікаве. Ключове – це, насправді, вплив на те, що відбувається в країні. Я поясню, чому. Тому що якщо Ігор Валерійович Коломойський може вирішити свої якісь питання через вплив на судову гілку влади або на правоохоронні органи, і при цьому решта системи буде просто спостерігати, так, то нібито і впливу немає, так, на решту системи. А він того, що він хоче, своєї мети досягає. Тому тут важливо не дивитися там вплив на конкретних персоналів, є чи немає, а дивитися по тому, що відбувається зараз навколо. Чи є в нього вплив на судову систему? Однозначно є. Ми це бачимо. Так? Чи є в нього вплив на певні державні підприємства? Однозначно є. Це означає, що є певний вплив також через Кабінет міністрів. І так далі. Правоохоронні органи – це також частина безпеки цієї країни. І як секретар РНБО, ви були задоволені чи менш задоволені, коли Арсена Борисовича Авакова залишили на посту міністра внутрішніх справ? Дуже складне питання, насправді. Дуже складне питання. Бо в мене, насправді, таке відношення до Арсена Борисовича. Ми були колегами в Кабінеті міністрів, тому я бачив, як він працює. Так? Щось мені подобалося, щось мені не подобалося. Але коли я бачив склад Кабінету міністрів, я розумів, що це, може, це комусь не подобається, але це найсильніший міністр в уряді. І знаєте, коли мене питали мої там знайомі, що ви думаєте про Кабінет міністрів, я казав, що вам сказати, там самий сильний міністр – це Аваков, і то він ще на випробувальному терміні. Розумієте, навіть як воно звучить. Тобто, коли прем'єр-міністр дає оцінку міністру Авакову, мені це трошки якось дисонанс був в цьому. Тобто я розумів, що тут щось не так. Тобто все ж таки має бути певна ієрархія, і ця ієрархія має будуватися саме на вазі, так, на тому, що ти зробив. От вона в цьому Кабінеті міністрів порушена. Нормандію, як ви оцінюєте те, що відбулося 9 грудня цього тижня? Позитивно, негативно для України? Для України. Скажімо так, для України казати точно зарано. Для президента Зеленського однозначно позитивно. Тобто він вийшов з Нормандії набагато сильнішим. Результат для мене був абсолютно очікуваним. Так, в мене були також певні такі побоювання, що може ситуація розвинутися інакше. Так,
були і ризики того, що там президент Росії Путін, він займе іншу позицію. Але відбулося досить очікувано насправді. І навіть при цьому я вважаю, що президент Зеленський непогано, дуже непогано скористувався цією можливістю, і він став однозначно публічно сильнішим. Він непогано виглядав на прес-конференції, він там чітко формулював меседжі і вимоги. Але треба дивитися, що буде далі. Я розумію, що далі буде складно. Тобто я не поділяю позицію того, що ми зараз надломили ситуацію, зараз буде покращення. Насправді, щось в мене таке відчуття, що це не так. І це не тільки інтуїція. Ви песимістичні? Чи реалістичні? Скажімо так, я думаю, що я реалістичний. Я вам поясню, чому. Чим зараз зайнятий президент Росії? У нього зараз критичний момент з Білорусією. Згадайте ситуацію, коли в 2013 році Янукович літав в Сочі. От мені здається, зараз щось схоже відбувається. Тобто оце зараз пріоритет для Володимира Путіна. Нещодавно вони там притиснули і переграли ситуацію в Молдові. Тобто у нього зараз є певні інші арени, де вимагають його уваги. І це також означає, що його позиція стосовно України вона не змінилася. Просто зараз треба завершити інші справи. Тому це реалістична ситуація. І це ми ніколи вище голови не пригнемо. Так? Тому Володимиру Зеленському буде непросто. Але те, що як він, з чим він приїхав саме особисто, так? Цей досвід, який він привіз з собою з Нормандії, з Парижу, звичайно, він йому допоможе. Часто говорять, що Володимир Зеленський, він багато речей і був впевнений, що зробить просто на куражі і на успіху. Нормандія трохи охолодила його кураж, на вашу думку? Розумієте запитання? Абсолютно правильне запитання, але не в контексті Нормандії. Я вважаю, що він не їхав в Париж на куражі. Оце точно. Він розумів всі ризики, по ньому було видно просто. Я вживаю слово «кураж» в тому значенні, що, мовляв, він зараз зустрінеться з Путіним, домовиться і ситуація буде вирішена. Чи він цього не очікував, на вашу думку? Я не думаю, що насправді була вже настільки позиція, що зараз ми приїдемо і все порішаємо. Ні, точно ні. Точно ні. Але якщо навіть якийсь елемент такий був, то точно після Парижу його вже більше немає. Кримське питання, так? Перший кримсько-татарський канал. Взагалі дуже мало... Я як міністр фінансів підтримав. Ви підтримували так, і міністр фінансів, так, я погоджуюсь. Дивіться, все правильно говорить Олександр Данилюк. Таке запитання. З Кримом таке враження, що ніхто не знає, що робити реально. І це просто історія на роки. І це кримське питання буде переходити від влади до влади, все буде закінчуватися загальними такими лозунгами, але реально ніхто нічого зробити не зможе. От просто Україна як суб'єкт, як держава. Якщо ви хочете почути від мене, чи це моє ставлення до цього, тобто як до цього ставлюся? Є розуміння того, що це питання точно не буде вирішено найближчим часом. Але якщо ми хоча б на хвилину приберемо питання повернення Криму з нашої порядку денного, це вже буде точно все. Тому не те, що завдання, це всі представники української влади мають про це пам'ятати і боротися за повернення Криму. Це аргумент, що це складно і не зразу, це не означає, що це не може займатися, бо це буде тільки відтягувати. Я вірю в те, що Крим буде знову повернений під контроль. Стане частиною України. Це історія на десятиліття, на вашу думку?
Це може бути історія на десятиліття, а може і ні. Зараз насправді ситуація настільки швидко розвивається. Ну давайте просто, щоб ми зараз не кидалися якимось. Ну давайте просто подивимося. 13-й рік. Ну от середина 13-го року. Ну, скільки людей взагалі вірили в те, що можлива війна взагалі між Україною і Росією? Ну от реально. Говорити могли про це, а от реально, що вона може зараз розпочатися. Що війська війдуть до Криму, наприклад, я знаю, що такий план був. Так? Але те, що він буде реалізований, ну, якось воно, ну, ми не могли собі навіть це уявити. Дуже багато зараз процесів відбувається в інших країнах світу, частинах світу, ну, які ти думаєш, ну, це просто неможливо. Ну, вибори так не можуть проходити, так? Там, ну, дуже багато зараз ламається правил. І це, до речі, допомагає зараз Володимиру Путіну. Тому що він грає за старими, перевіреними правилами, і поки йому це допомагає, скажімо так. А ситуація буде залежати від того, що відбувається в Росії. Зарано там когось ховати, це точно. Але також, як ситуація буде розвиватися в світі. І ключове, що ми будемо робити тут. Зараз нова влада. У нової влади завжди, якщо і відкривається віконце можливостей, це дуже ненадовго. Тому я от і хвилююся, я спостерігаю, що ну, вже час певний пройшов. Ну, хотілося б бачити трошки більше реалізованих ініціатив. Я бачу, що і президент з цього приводу хвилюється зараз. Тобто, ну, очікування більше. Завжди очікування більше, ніж ми спроможні, як влада, так, будь-яка влада зробити. Завжди очікування вище. От, особливо зараз. Тому от цим віконцем треба обов'язково скористатися і зробити країну сильнішою. Я розумію, що це просто може звучати як якісь гарні такі красиві слова, але, ну, що зробиш? Це єдине, що зараз я можу сказати. Але за цим має стояти дуже серйозна, кропітна робота, яку треба робити Кабінету міністрів, парламенту, президенту. От ваше ставлення до теперішнього секретаря РНБО Олексія Данілова, він був вашим заступником? Так. Людина на своєму місці? Ну, от ви любите, щоб я давав якісь персональні оцінки. Ну, я не для цього сюди прийшов. Я розумію. Ну, я до нього ставлюся з повагою, він би не був би заступником. Чому я запитуюся, так, що ви зрозуміли? Так, журналісти відразу почали шукати інформацію, хто це такий, так? Так. І зараз дуже, і в цьому пошуку все-таки пост є достатньо важливим. І ваша думка, якщо я вас запитуюся, то цікава, я думаю, що і суспільство. Я не кажу дати там, наприклад, там персонально якось, не знаю, там, чи хороший, чи поганий. Якщо шукати, от десь журналісти шукають щось, то я думаю, що по Олексію Данілову може багато чого знайти. Ну, я вам чесно скажу, не так багато інформації. Але набагато більше, ніж по деяким зараз, які займають там позиції в Кабінеті міністрів або десь ще. Так? Тому, ну, якщо так оцінювати, ну, людина була і мером в Луганську, і губернатором, тобто у нього досвід певний є. В нього там свій погляд, тобто у нас відрізнялися, тобто коли ми працювали разом, то там відповідав за певну ділянку роботи, і ну, я вважаю його сильною людиною і з досвідом. От чого досвід в нього точно є, і рішучість є. І тому я бажаю йому успіху насправді, тому що його мета зараз підсилювати президента в дуже важливій темі – національна безпека. Я дуже дякую Олександру Данилюку, екс-міністру фінансів України, колишньому секретарю Ради національної безпеки та оборони України. Мене звати Любомир Ференц. Підписуйтеся на YouTube-канал АТР. І всім телеглядачам дякую, що були із нами. І бажаю гарних та спокійних вихідних.